ми маємо їхати вже додому, і дзвонить Міша. Ми маємо зустрітися біля аеропорту, і зараз ми шукаємо маршрути і підемо на ресепшн, ще спитаємося, як нам краще туди добратися, бо прямого маршруту туди немає. Ось тут персонал весь російський. Говорить з нами російською. Що, не дрожку? Присідь. Пішли. From here to here, here another train. And here bus. It's Schönefeld. It's here. Thank you. О, то можна дойти, може ні? Не смішно, як в них називаються аптеки. Апотеки. Вниз і там на вот одна остановка до Мюнхенбрюхе. Это U-Bahn 1, я. На Варшаву-Штрассе. Но не запоминается, когда постараюсь. Не, нормально. Кременчук. Все, спасибо. Приїхали свою зупинку. У мене водій, ого, як прикольно. Тепер нам треба вернутися назад трошечки. Ну так само, наскільки приїхали більше. Такі купувати квиток можна брати там всі три зони. І ми не знали, ми думали, нам досить Б, того, що нам їхати от сюди. Але як ми бачимо, сам аеропорт знаходиться вже в зоні С. Нам сказали докупити ще квиток. І ми його купили. Ну, так я поняла, що почав говорити, значить, треба щось купити. Ну, факт в тому, що ми доїдемо точно до аеропорту. Ну і слава Богу. Пояснено. Флюгхафен, Берлін, Шонефельд. Все, ми тут є. Ми в аеропорту. Ми тут не маємо чекати тепер Хрещеного Андрія. Все. І будемо їхати додому. Додому. Радуватись чи плакати? Я ніколи не була в аеропорті. Ну так, а де я могла бути? Ніколи не була, перший раз. О, пишуть рейси. Клас! Дивись, прям як в фільмах, так? Да? Ну, більше набагато. Думала, буде щось таке велике, я буду тако. А тут, ну от. Чоловік китайської національності в голубій футболці полосатий. Так похож на мого папу, що то взагалі. Дуже похоже. Андрій підтверджає. Ну, тільки то, що китаєць. Але так похоже, ну і очима ж теж. Андрій каже, пішли вже, каже, почекай за папою скучили, хоч подивлюсь на нього. Тут все дешево. Все хорошо. Ну, якби було в гривнях, то було б дешево. Так, ми тут шукаємо зараз туалет. Подивитися, по чому він. Ну і ще для чогось. Допити дуже хочеться, водички нема. Це все дорого. Пиво в нас було. Будемо їхати. Вони всі стражник граничний. Вже говорять польською. Документи. Прислали документи, паспорт на машину, ми показали. Ми там кілька хвилин щось дивилися. Відправили нас далі. Ми вже на території Польщі. Ми вже думали, що це брехати. Ми як на поїзді їдемо. Там вже кілометрів 10 є стика. Так, стрибаємо. Якщо ви дивились відео, ви вже маєте впізнати цей готель. Ми знову сюди заїхали. Ми тут зупинялись, коли їхали в Німеччину. Тепер знову тут стали, тут є місця. Збирали золотулки, йдемо в склеп. Криєшо! Класно. О, витяжка. Запрацювала. Ну, повністю все таке саме. Ну що ж, ми зараз трошки ще повечеряємо. Завтра ми всім 7:30 йдемо снідати. По українському часу, а по-польськи це 6:30. Будемо вирушати далі в дорогу. На добраніч. Пока! Ми поснідали і будемо вже їхати. У нас двері не відкривалися вночі і зараз ледве відкрили. До кордону залишилось 200. 200 кілометрів, так, і 450 додому. Так, зовсім небагато. Ну все. Скоро будемо вдома. Дуже хочеться додому трошки. Що там осянка наша? Нічого, сидиться. Ми встали в 6:30. Ой, яке ми встали в 6:30? Встали в 5:30. Уявляєте? Отак от. Та не придуритись. Дві черги для легкових машин. Ми зараз якісь 5, так? Сподіваємося, що цього разу назад буде швидше, ніж туди. Не 8 годин. Скільки ми стояли? 8 годин? 8 годин. Ну, а тут ми розраховуємо на пів години. Польську митницю пройшли за пів години, трошки більше, 35 хвилин. Зараз ще наші. Спитали, скільки нас 4. І сказали, ні, у нас 5 ще в багажнику. І вон написано вже, Україна вітає вас. За годину, да, так як і розраховували, так як і хотіли. Слава Богу. Ми вільні, ура! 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 Я до Федора приїхав. Так класно, так добре бути вдома, тут навіть дерева свої. Ну тут дороги свої, то понятно, да? Ну так класно. Тебе там гарно не було, і як би там хорошо не було, вдома все одно краще. Це ж дім.
Дякуємо, що були весь час з нами, подорожували з нами. Залишайтесь з нами. Дякуємо, що подивились наше відео. Ми вас любимо. Підписуйтесь на наш канал і ставте хто лайки. Що? Ми любимо тих, хто нас любить. Да, ми любимо тих, хто нас любить. Всім пока. Всім пока. Каже, ми дома. Ми дома. Ми дома.